Параграф 2. Географічні дослідження території України. Перші відомості про українські землі. Перші географічні відомості про територію нинішньої України збереглися ще з давніх часів у працях давньогрецьких істориків, географів і мандрівників Геродота V століття до нашої ери, Страбона І століття до нашої ери, Птолемея І2 століття. У своїх працях вони описували південь теперішньої України, де існували грецькі міста держави. Змальовуючи природу цієї території, учені відзначали її багатства, передусім потужні, темні ґрунти, широкі, повноводні річки, чудові пасовища для худоби. Відомий вам історик Геродот під час своїх мандрівок побував у північному причорномор'ї. Він описав Скіфію країну на північному узбережжі Чорного моря і прилеглих до нього землях, що там існувала на ті часи. Найбільше здивували заморського гостя її розміри. Скіфія це квадрат, кожна сторона якого становить 20 днів шляху і кліматичні умови. Країна відзначається таким суворим кліматом, що впродовж кількох місяців там стоять нестерпні холоди. Море замерзає, отож скіфи переїжджають кригою на той бік до Індів. Грецький історик переповідає чутки про літаюче пір'я на берегах Меотиди Азовського моря, пояснюючи, що це снігова метелиця. Явище дивне для південних жителів не визначив протяжність узбережжя Чорного моря, розповів про річки, що в нього впадають, виміряв відстані між окремими населеними пунктами. Записки Городота є чи не єдиною писемною пам'яткою географії півдня України з достовірними відомостями про цю місцевість. Завдяки ним і на 500 років пізнішим свідченням географа та історика Срабона ми маємо чіткіше уявлення про нашу велику і славну землю. Відомості в добу середньовіччя після утворення Київської Русі, завдяки арабським та європейським мандрівникам-купцям і купцям, відомості про територію України значно поширилися у світі. Їхні звіти містили географічну інформацію про окремі українські землі, господарське і політичне життя на них. Перші вітчизняні згадки про територію нашої держави є в літописах, княжих грамотах, літературних творах. У найдавнішому літописі повість минулих літ автор уперше вживає назву Русь, 852 рік, намагається відповісти на запитання, звідки пішла Руська земля. Змальовує її природу, описує народи, які заселяли ці землі, їхні політичні і торгові зв'язки з іншими державами, що здійснювалися суходолом, річками і морем, у тому числі і шляхом із Варягів у греки. Торговельним річково-морським сполученням по Дніпру і Чорному морю, півночі Європи і Середземним морем. У Київському і Галицько-Волинському літописах вживається назва Україна вперше 1187 році. У них повідомляється про заснування давньоруських міст, спорудження замків, церков, заселення і освоєння нашими пращурами нових територій. Після завоювання українських земель, Литвою та Польщею географічні відомості про наші території містяться здебільшого в хроніках і урядових документах цих держав. А з розвитком Запорозької Січі в козацьких літописах у ті часи зросла зацікавленість європейців територією України. Та її народом, про що свідчать щоденники звіти і донесення італійських, французьких, німецьких, австрійських, шведських мандрівників і ПОСЛІВ, а також мандрівників з Арабського Сходу. Вони згадують про гостинність людей, їхній миролюбний характер. Дослідження в XVII-19 століттях. Спочатку 1630-х років за запрошенням польського короля на українських землях перебував французький військовий інженер і картограф. Його Левасер Дебоплан упродовж 17 років він мандрував Україною, вибираючи місця для зведення фортець і різних укріплень з метою захисту південних кордонів тодішньої держави. А заодно ознайомлювався з Україною її природою, життям і господарською діяльністю місцевого населення, розташуванням поселень, шляхів тощо. Згодом бо план опрацював зібраний на українських землях матеріал і видав книжку Опис України уперше під такою назвою в 1660 році. Цей твір викликав велике зацікавлення в Європі. Він містив чимало інформації про історію, географію, культуру і побут українців. У ньому барвисто розповідалася про боротьбу запорозьких козаків проти османів, татар, конфлікти і війни, справляючої елітою речі Посполитої. Важливість такої праці полягала у відкритті для науки і широкого загалу українських теренів, історії та самобутності народу. Згодом опис України було перекладено англійською, німецькою, польською, російською мовами. Крім того, де Боплан створив докладні карти України. Про це йтиметься далі. І донині опис та карти Боплана є цінними джерелами географічної інформації про тогочасну Україну. З 18 століття географічні дослідження України стали систематичними. Їх здійснювали польські, австрійські і російські дослідники, які вивчали її територію, щоб виявити природні багатства для експлуатації урядами своїх країн. Згодом дослідження проводили вчені, які працювали в Київському, Львівському, Харківському і Одеському університетах. Дослідження нового часу. Встановлення української географії припадає на початок ХХ століття. Воно пов'язане передусім з іменем Степана Рудницького, учений викладав географію у вищих навчальних закладах Львова і Харкова, Відня, Австрія і Праги, Чехія. Рудницький зробив вагомий внесок у розвиток фізичної і політичної географії та картографії. Він першим комплексно описав територію України. У багатьох працях учений обґрунтував необхідні створення незалежної української держави. Багато зробив рудницький для викладання географії у школах, склав першу на стіну карту України, видав низку підручників. Праці та карти, створені ним, видавалися різними мовами. Життя видатного вченого обірвалося трагічно, він був репресований і загинув у 1900 37 році на засланні. СУЧАСні географічні дослідження. Нині вчені фізико-географи вивчають територіальне поширення компонентів природи в Україні, а також їхні поєднання природні комплекси. Працюючи на місцевості, вони використовують інформацію про неї отриману завдяки аерокосмічним спостереженням. Тривалі багаторічні науково-дослідні роботи та спостереження проводять у спеціально обладнаних установах географічних стаціонарах. Деякі з них спеціалізуються на вивченні метеорологічних явищ водного поверхневого стоку, змивання і руйнування ґрунтів снігових лавин. Комплексні ландшафтознавчі дослідження проводять. У чорногірському та інших географічних стаціонарах дослідники соціально-економічної географії вивчають територіальні особливості розвитку складових частин суспільства. Сучасна українська географія приділяє багато уваги питанням взаємодії людини і природного середовища, вивченню екологічних проблем. У наш час географічні дослідження здійснюють вчені Інституту географії Національної академії наук України, університетів та інших установ країни. І з 1996 року українські вчені проводять наукові дослідження в Антарктиді на українській Антарктичній станції академік Вернадський». запам'ятайте. Перші географічні відомості про землі нинішньої України містяться в працях давньогрецького вченого Геродота. Перші вітчизняні згадки про українські землі є в літописах і княжих грамотах. Назва Україна вперше згадується у Київському літописі в 1187 році. Основоположником сучасної української географії вважають Степана Рудницького.